Ось це все, що залишилося від церкви на території Ужгородського замку. Досі питання щодо часу зведення храму залишається відкритим. Найчастіше згадки про його спорудження зустрічаються у 13 столітті. Чимало істориків-краєзнавців зазначають, що тут у 1248 році почалося будівництво кам'яного замку і церкви при ньому. У населеному пункті Ужгород 1284 рік – це перша згадка про те, що є священник. Парафіальний, да? От. Але не факт, що це було на цьому місці. Тому що населений пункт Ужгород знаходився нижче, під замковою горою. А що це є за церква? Це ще є під питання. Є ще одна версія, що це є мури паулінів, монастирів паулінів. Вони реально могли тут побудуватися тільки з 1418 року, тому що тут знаходилася церква місцевих, ну як ми умовно так в кавичках будемо називати русинська церква, яка їх просто сюди не впускала. Про історію замкового храму, її розбудову, особливості функціонування храму розповів учасникам екскурсії археолог Володимир Мойжес. Зупинився окремо на розкопках та дослідженні артефактів, які мають історичне значення. Тут ми знайшли 7 крипт. 7 крипт, тільки одне поховання збереглося в крипті. І це було знайдено в минулому році, це в центральному нефі крипти Немеша. Мужчини 25-30 років. Всі інші поховання були зруйновані. Чому? Тому що там пишеться навіть у письмових джерелах, що коли тут були австрійські казарми, то австрійські вояки грабували ці крипти. Ми навіть на дні крипт знаходили цілі посудини. Ну, ми як жартуємо, що вони пили якісь певні спиртні напої під час цього грабунку і так далі. Є бокова крипта, але це всім відомо, що це є осипальниця Другетів. Ми поки що до неї не дійшли. Ми приділили увагу під час екскурсії також цікавим історичним фактам. Особливий акцент був на тому, що в квітні 1646 року тут була прийнята унія, і територія, скажімо так, Закарпаття, в тому числі, увійшла до цієї унії. Ну, тут Ужгородську унію. А чи церква сама належала, це під питанням, тому що в археологічному плані це відслідкувати неможливо. От те, що вона була римо-католицька, деякий час є протестантська, але те, що тут відбувалася така події, як прийняття цієї унії, це уже від недавнього часу є фактом. 24 квітня 2021 року відзначатимуть 375 років від підписання Ужгородської унії. Під документом свій підпис поставили 83 священники. Цей документ властиво для нас є відновленням єдності нашої єпархії з Вселенською церквою. Та єдності, яка була до розколу, до половини 11 століття, а можемо казати, що довше, тому що розкол на початках доторкнувся тільки Константинопола, а Київська Рус була об'єднана. І християні, які жили в цій території, продовжували своє життя так, як воно було і до того часу в єдності з Вселенською церквою і з єпіскопом Риму. Артефакти середньовічної церкви Ужгородського замку. Нова експозиція представлена відвідувачам у травні 2020 року. Тут понад 1000 унікальних раритетів – шаблі, прикраси, посуд, монети тощо. Всі ці є речі оригінальні, вони не муляжні і вони були знайдені в похованнях. Вам за поховання вже багато розказували. Ну, бачите, є така фотографія, яка нам це показує. Подивіться, скільки тут є оцих скелетів, скільки було поховань. Ну, а це ви бачите, такі цікаві декоровані заклепки для трун. Вони використовувались в похованнях. Було знайдено також багато кераміки. От є вітрина з керамікою представлена. Провелась реставрація. Ініціювали екскурсію представники Мукачівської греко-католицької єпархії, аби культурно та духовно збагатитися і використати час карантину з користю та з перших вуст почути про розкопки старовинного храму. З збереженням всіх вимог карантину я вдячний, що ми могли тут бути. Дякую пану Володимиру Мойжесу за його супровід. Дякую пані, яка нам уможливила, щоб подивилися ми на ці знахідки, скажімо, і радію, що Ужгородський
музей ту в замку збагачений. Владика Мілан порадив закарпатцям та гостям міста після карантину обов'язково відвідати з екскурсією Ужгородський замок, познайомитися з новою експозицією та долучитися до історії краю.